600 високоякісних тестів швейцарського виробника для діагностування коронавірусу передала в обласну лікарню територіальна організація партії «Європейська солідарність» від фонду п'ятого президента Петра Порошенка. Це новітня схема тестування, яку розробили лише у травні. Вона дає можливість визначити наявність в організмі людини імуноглобуліну М, який показує гостру фазу захворювання, та імуноглобуліну G, який свідчить, що людина перехворіла і її організм вже виробив антитіла до цього захворювання. Кассета здесь находится в каждой кассете соответствующие реактивы, и вот эта вот кассета рассчитана на 200 определений. Усього таких касет – три комплекти. За допомогою них лікарі зможуть максимально швидко і точно зробити тест на COVID-19. Проводять їх на лабораторному обладнанні європейського рівня. Достатньо швидко, через 18-20 минут, дати результат уже першої перевірочки, і наступні видачі будуть через минуту, 3 минути. Достатньо точна методика, точність складає 99%. Дуже виграє по сравнению з другими методами. Завдяки цим тестам швидше отримуватимуть медичну допомогу і інші пацієнти, які звернулися до медзакладу. Очільниця обласної лікарні Лариса Андреєва пояснює, зараз вони не мають права госпіталізувати тих, хто не пройшов обстеження на ковід. Я хочу подякувати фонду Петра Порошенка за те, що ми отримували від цього фонду дуже багато допомоги. Тому для нас це дуже важливо, ці тести. Тому на протязі години ми можемо отримати результат і розуміти, чи цей пацієнт перехворів, чи, не дай Бог, в нього є гострий стан, аби ми розуміли, чи можемо ми госпіталізувати цього пацієнта в палату загальну, чи, можливо, його потрібно ізолювати в другу палату і обстежувати його вже по повній програмі на ковід. Європейська солідарність і фонд Петра Порошенка постійно вивчає потреби медиків у боротьбі з коронавірусом і гуманітарно підтримує їх. Україна серед перших отримала такі тести швейцарського виробника, а з областей – одна з перших – Кіровоградська. Медичним працівникам Кіровоградщини від фонду Петра Порошенка вже передано 1300 захисних костюмів, передано 50 пульсоксиметрів, передані захисні окуляри і сьогодні передано 600 швейцарських тестів, які є європейського класу. В області лікарні є обладнання такого класу, яке дозволяє робити точні тести. Наталка Маринець, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.